Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 жовтня 2013 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю преподобну Пелагію. Свята Пелагія народилася у 3 столітті у сирійському місті Антіохії. Була побожною християнкою. Вона посвятила своє життя служінню Богові у дівицтві. Померла Пелагія, обороняючи від поган свою невинність і святу віру в Христа. Церква величає її словами: «З любові до Господа, преподобна Пелагія, ти відкинула бажання спокою, а просвітивши дух твій постом, ти мужньо перемогла пристрасті. Тому молитвами твоїми зруйнуй диявольські гордощі супротивників». На літургії святого Івана Златуста сьогодні читається Євангелія від Євангеліста Луки з 3 глави, з 19 по 22 стишок, в яких є такі слова. Тим часом четвертовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіаду, жінку його брата, і за все, що Ірод накоїв, додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці. Коли весь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього та залунав з неба голос: «Ти мій син любий, тебе я вподобав». Додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці. Такими словами євангелист Лука підкреслив не лише факт ув'язнення Івана Хрестителя Іродом, але, можна сказати, підсумував тяглість від гріха до гріха. Знаємо, що невдовзі після ув'язнення послідувала також і смерть Йоанна Хрестителя через усічення його голови. Чого б це мало нас навчити і до чого спонукати? Ми повинні бути свідомі того, що немає безвинного переступу, бо один гріх невдовзі пов'язується з іншим. Думаю, всім відомо, скільки брехні, розбійних нападів, подружніх зрад і тому подібного стається через безневинне алкогольне сп'яніння. Або ж скільки ми втрачаємо роботу, сім'ї через безневинне лінивство та недбалість. Гріх приніс у світ смерть. А жартувати зі смертю не приносить ніколи радості, але вбиває нас духовно ще далеко до смерті біологічної. Найбільший голод у світі – по любові і вдячності, а не по хлібу. Блаженна мати Тереза з Калькутти. Любі брати і сестри, радійте, прагніть до досконалості. Підбадьорюйтеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде завжди з вами.